За менше як 2 години усі 20 питань і навіть трохи більше розглянули депутати на 22-й сесії міської ради. Розпочали, як завжди, із депутатських звернень, серед яких прохання поставити на квартирний облік учасника бойових дій, допомогти мешканцям будинку по вулиці Миру, 2 у ліквідації аварійної ситуації. Коли ми попередньо відпрацюємо, зустрінемося з вами, потім винесемо на сесію, тому що потрібно буде виділяти серйозні кошти. Троє депутатів міської ради – Станіслав Лужанський, Володимир Сєнча і Андрій Чепіль – заявили про входження до новоствореної партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Депутат Юрій Сокальський нагадав про виготовлення та встановлення меморіальної дошки до 160-ї річниці народження Джозефа Конрада, а також просив розглянути можливість дофінансування проекту бюджету участі по впорядкуванню польського кладовища. Враховуючи те, що це перший бюджет участі, який увійде в історію, просив розглянути можливість дофінансування наших таких проєктів, щодо яких проголосувала громада, по можливості допомогти, щоб зробити дійсно щось достойне і щоб це увійшло в історію. Депутат Олег Радецький виступив від імені мешканців м'ясокомбінату, котрі стурбовані невідомими причинами виникнення пожеж на сміттєзвалищі. Я хотів би отримати інформацію щодо причин виникнення і методів усунення і в подальшому запобігання подібних явищ. Це горіло не звалище, горіла якраз трава коло звалища, тому що в мене зразу люди були вже оперативно, в мене вдома були люди, які прийшли, але подивилися, кажуть, у вас теж там трохи є, кажу, є. Тому я просив би, звернутися до правоохоронних органів. Коли виникає пожежа зразу в 4 місцях, це визиває певні запитання. Значить, комусь це потрібно? Само воно загорітися не могло. Однозначно, то було не трава, то було не гілля, вивезені кучі сміття. І прошу в даній ситуації, в мене буде звернення, прошу в даній ситуації дати відповідь, хто і чому допустив таку помилку. Міський голова дав місячний термін, аби відповідні служби з'ясували усі обставини пожежі на сміттєзвалищі, а далі відзвітували. У питанні про внесення змін до міського бюджету прозвучала пропозиція депутата Побережного виключити із проекту рішення пункт про виділення коштів для фонду Онофрієнко «Діти», а це 80 тисяч гривень на придбання меблів. У нас, можливо, є більш доцільніші речі для фінансування. Проте цю пропозицію більшості голосів депутати не підтримали, проголосувавши як у цілому про внесення змін до міського бюджету, так і про виділення коштів фонду на придбання меблів. Одностайними були депутати у наданні дозволу на розробку детальних планів територій по вулиці Європейській, 45, для будівництва багатоквартирного будинку, та по вулиці Толстого, 4, для будівництва торгово-офісного центру, а також у багатьох інших питаннях. Із метою уникнення конфлікту і подальшого лікування хворих із сіл району у центральній міській лікарні, в місті готові затвердити договір та чекати коштів із районного бюджету. Кошти, які вони спрямовують, це лише друга-третя частка від того, що дійсно використовується. Тобто є пропозиція відкрити двері і чекати. Своїми рішеннями депутати внесли зміни до складу ради Бердичівського госпітального округу, замість секретаря міської ради Юлії Левтер, включивши до списку міського голову Василя Мазура. Затвердили також, після певних обговорень та пояснень, і список присяжних міськрайонного суду. Наостанок внесли зміни до рішень міської ради про затвердження плану дій в галузі довкілля та енергетики Бердичева, доповнивши його пунктами про відкриття рахунку у банківській установі для зарахування грант коштів у сумі 30 тисяч євро, які мають надійти в рамках співпраці із регіональним екологічним центром. А ці кошти будуть направлені на утеплення одного із відділень, а саме інфекційного відділення Бердичівської міської лікарні, щоб ми їх освоїли. Саме тому ми йдемо на те, щоб підписав міський голова.